І то вони були на виїзді, там йому в голову попали. Розкажи ще раз, як плен попав. Нема за що. Був Дебальцево, ну, машиною. Машину це били таку. Кату мали їхати на Артемовськ, там зняти деньги. Не доїхали до Артемовська, нас обстріляли. Ну, там. В районі Логвинова, да, Лізі? Ну десь там. Я не знаю, бо як смутно пам'ятаю. Як почали обстріляли нас там чи вогами, з чим почалося. Так я дуже смутно пам'ятаю. Є Рошевич, Петро Миколайович. Скільки років? 27. Это осколочная, да? Да. То есть сюда, как попал, сразу помощь тебе оказывают? Спочатку там в милиции мне зашивали это все. Потом уже сюда приехали, то мне тут уже помощь полностью указали. Форма моя ця вся розорвана була, то цю одежу видали нам. От сюди приїхав, що побачив? Як ти вважаєш, хто з ким воює? Я ж розказував, я думав, куди нам казали, що русські це все, а тут казали, що ми воюємо один проти одного. Тут русських нікого ніяких немає, просто нас держава підставила. Тут нема такого, ну, з ким воювати, ми ж всі одинакові. В мирной жизни був оглядачом і ремонтником вагонів, а потім став електрогазозварювальником. Ну, зараз бронь у нас з'явилась в депо. То якщо б домой відпустили, то я вже пішов би назад на роботу і сюди б навіть в обшук не вертався. А тоді просто броні не було для сварщиків. Так давай забирати людей.